Невидимий електорат. Незважаючи на те, що до президентських виборів залишилось менш як 2 місяці, процедура голосування залишається незрозумілою для частини виборців. За даними соціологів, понад 60% переселенців не знають, яким чином голосувати, а штучно створені владою бар'єри стали причиною відмови переселенців від участі у виборах. Насправді ж, процедура голосування для внутрішньо переміщених осіб є спрощеною. Про це розповідає переселенка з Донецька Марія Будяк, яка разом з журналістами пройшла цю процедуру. Чтобы проголосовать, переселенцам нужно пройти несложную процедуру, которую я, собственно, только что и прошла. Нужно просто прийти в госреестр избирателей города или района, в котором проживаете сейчас, написать заявление, вам выдадут временное удостоверение о смене места голосования. И, собственно, все. Нужно просто при себе иметь паспорт, все адреса можно найти в интернете. Мы надеемся, что будет мир в нашей стране, и мы сможем вернуться домой. Отже, щоб проголосувати на виборах, переселенці з Донбасу і Криму мають прийти у відділ ведення Держреєстру виборців того населеного пункту, в якому будуть голосувати, та написати заяву про тимчасову зміну місця голосування. Для подачі заяв потрібен тільки паспорт, в якому вказана домашня адреса на тимчасово непідконтрольній території. Заяву необхідно подати до 25 березня поточного року. Держреєстр, у свою чергу, має розглянути документ невідкладно і за цими результатами видати людині посвідчення про тимчасову зміну місця голосування. У нас в стране не должно быть граждан второго сорта, которым власть не дает права голосовать. После нашего давления Центр избирком значительно упростил процедуру голосования для переселенцев. А таких людей у нас в стране больше, чем 1,5 миллиона. Люди, которые из-за войны потеряли все. И мы продолжим защищать права этих людей, над которыми власть, по большому счету, издевается последние 4,5 года. Під час зустрічі з переселенцями Олександр Вілкул наголосив, що держава має подбати про людей, які через війну втратили все. Зокрема, опозиціонер вимагає від парламенту негайно розблокувати 20 законопроєктів з соціальної підтримки переселенців, які він зареєстрував разом з однопартійцями. Олександр Хрищенко, Максим Пономарьов. Цей день.